Муровано-Куроливецького
Вінницького району Вінницької області. І це символічно, бо коли починалася ця акція в 2000 році, вона була започаткована Міністерством культури і туризму України, і за ініціативи Вінницької області, то символічно, що пробувши десь 2-3 роки, вона експонувалися, ці експозиції були в Українському домі, вона припинила свою діяльність. І ось сьогодні ми присутні на такому урочистій події, коли ця культурно-мистецька акція відновлюється. І розпочинається вона знову ж із Вінницької області, із цього чудового, дивовижного, унікального села, яке знамените своїми неповторними веретами, неповторними килимами, неповторними рушниками і українським одягом. І сьогодні в експозиції ви бачите, наскільки чудові ці твори. Ви ніде не зустрінете в жодному із сіл Вінницької області верет, які сягають довжиною до 20 метрів. Вони поєднують у собі традиції трьох регіональних культур, так би мовити, бо село Надністрянське розташоване між Хмельницькою, між Чернівецькою областю і півднем Вінницької області. І на березі чудової річки Дністер, тому зветься Надністрянське. І ось сьогодні чудові майстрині, вони присутні серед нас, і ви будете мати можливість познайомитися безпосередньо із творчістю не тільки вже готовими результатами їхньої праці, а й тим, як на цих горизонтальних верстатах чуться ці дива. Ви познайомитеся із творчістю Ганни Білокінь, яка продемонструє вам своє мистецтво, яким чином народжується це диво. Ви зустрінетесь саме з культурою цього села, автентичною культурою, тому сьогодні так тепло, так затишно, так щиро у цьому залі, залі чудовому, який надало нам Національний музей літератури, який очолює Галина Олексіївна Сорока, очевидно, вона теж скаже кілька слів. Ми розпочинаємо цю чудову акцію, і надністрянці дарують вам свою культуру, своє мистецтво, свої ткані речі, гончарні речі, різьблені по дереву, одяг, які не тільки ми можемо зустрітись тут з традиційними зразками, тобто зразками, яким сягає, можливо, десь і 150 років, і що характерно для цього села, що в цьому селі є школа, ну це природньо, є музей при школі, де зберігаються ті традиційна культура, де є клуб, де зберігається і відновлюється, відроджується, розвивається пісенний фольклор. Перед вами виступить сьогодні чудовий колектив, хоровий колектив «Дивосвіт». Ви побачите, наскільки багатоманітною є культура цього села і наскільки важливою є ця акція в більш широкому розумінні мистецтва одного села, наскільки вона дає багато натхнення, енергетики позитивної, наскільки вона важлива є для творення державної політики і наскільки є на сьогодні мудрою політика Міністерства культури і мистецтв, яка відродила і відновила цю акцію. Це надзвичайно важливо і потрібно всім нам, і слава Богу, розуміють наші державотворці, і слава Богу, ми з вами присутні на такій чудовій акції. Я хотіла б з пошаною надати слово заступникові міністра культури і мистецтв України Ользі Григорівні Бенч. Будь ласка, Ольга Григорівна. Доброго дня, дорогі наші вінничани, дорогі наші надністрянці, шановні присутні, усі, хто зібрався у цій залі для того, щоб ми мали можливість хоч якоюсь невеличкою часточкою свого серця доторкнутися до вашого мистецтва. І я, безумовно, насамперед передаю вам найщиріші вітання від міністра культури Юрія Петровича Богуцького, від усіх моїх колег, у цілого нашого апарату. І хочу сказати, що
Нині, як ніколи, я думаю, мудрість кожного чиновника, як і кожного можновладця, мусить вимірюватися глибиною розуміння і підтримки культури села. Тому що село наше, дороге село, воно було і завжди залишиться основою нашої духовності, основою нашої моралі, основою того ладу, який ми бачили в дитинстві, бо ми всі, в більшій мірі всі ми вийшли з села, основою того ладу гармонії і тої неймовірної краси культури, яку ми пізнавали в дитинстві і яку ми, звичайно, хочемо нині бачити у всій нашій державі цілісно. Ви знаєте, дорогі надністрянці, дорогі наші артисти, ось тут ви стоїте, ви вже давно народні артисти, бо я завжди кажу про те, що наші професіонали в усіх сферах культури, чи це музичне мистецтво, чи це живопис, чи це театральне мистецтво, якось воно так виходить, що кожен митець бере у народу, а потім видає за своє, ще й отримує звання. Мені здається, що ви – це є вічна слава нашій культурі, тому що без розуміння того, що колективна творчість, а колективна творчість, вона саме в селі твориться, оцей колективний професіоналізм, неписаний. Люди можуть не мати закінчено шкіл тих високих мистецьких. Вони нікуди ніколи не їздять. Вони не бачать того цілого світу. Але вони творять таку унікальну культуру, яка не має аналогу у світі. І я ще раз повторюся, що висота кожного митця-професіонала полягає в тому, щоб усім вам низько вклонитися і сказати, що ми дуже багато завинили перед селом, ми завинили перед культурою села, що ми ще так мало вкладаємо і коштів, і вкладаємо всього свого духовного зусилля для того, щоб ми дійсно зберегли ті осередки культури. Кожне село, кожна хата, яка помирає, це помирає цілий пласт культури разом з нею. І я думаю, що нині, як ніколи, нам треба поєднати оті різні покоління. Вони роз'єднані, розрізнені. Іде страшна навала іншої культури, цілком протилежної нашому духовному сприйняттю. І як ніколи ми нині маємо вчитися у вас. Велике вам спасибі за те, що ви приїхали, що ми часточкою свого серця нині будемо переживати щасливі миті вашої творчості, ваших вишиванок, як сучасних, так і давніх. Тих унікальних хатиночок, які змальовані на цій картині, цього верстату, який століттями людям давав красу, давав наснагу, усього того світла, яке ви нам несете. Велика вам вдячність. Щастя вам, добра, здоров'я. І я хочу сказати, що ми і надалі, Міністерство культури і Вінниччина, оця унікальна Вінниччина, що ми спільно з обласною адміністрацією і надалі будемо вас підтримувати. І велика всім вдячність керівникам, організаторам місцевого рівня, які тут є. Спасибі вам велике за те, що ми нині маємо оце свято. І до зустрічі. Дякую вам сердечно. Наднестрянського краю. Спасибі вам. За давню традицію вінничани вручають коровай на Дністрянці Ользі Григорівні. Це така краса вінницької землі. Спасибі вам велике. Я зараз великою приємністю від Міністерства культури і туризму вручу наші нагороди. Дипломом нагороджується Тетяна Омелянівна Цвігун, заслужений працівник культури України, директор Вінницького обласного Центру народної творчості. За велику нагорода для нас усіх. Дипломом нагороджується Ганна Савівна Білокінь, народна майстриня. Я запрошую. Своє мистецтво сьогодні.
Диплом нагороджується Валентина Миколаївна Веклюк, начальник відділу культури і туризму. Дипломом нагороджується Надія Васильівна Денисова, голова Надністрянської сільської ради. Дипломом нагороджується Іван Михайлович Лукаш, народний майстер. Сільський голова бере. Значить, сільський голова бере. Десь мавкою забирається. Дипломом нагороджується Лідія Петрівна Пономаренко, писанкарка. Лідія Петрівна, пишіть писанкові, молода. Спасибі, дуже вдячна. Вчіть на усіх наших діток цьому мистецтву. Дипломом нагороджується Олександр Федорович Свіргун, провідний методист відділу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Вінницького обласного центру. Дипломом нагороджується сімейне вокальне тріо сестер Кобилянських. Організаторами, ініціаторами і патріотами своєї подільської землі. Я хочу надати слово Горбулінському Сергію Вікторовичу, заступнику начальника управління культури і туризму Вінницької облдержадміністрації. Будь ласка. Вельми шановне товариство, шановна Ольга Григорівна, я маю велику честь сьогодні від імені обласної державної адміністрації, від імені обласної ради щиросердно вітати вас на цій прекрасній виставці. Вона п'ята. Ми сьогодні представляємо жителям Києва, гостям нашої столиці, п'яту виставку із циклу «Мистецтво одного села». Вона є своєрідною і знаковою, тому що виставка надністрянців співпала з 75-річчям від дня заснування нашої Вінницької області. Я хочу користуватися